Наскільки важливо вашому закладу долучитись до таких проєктів? Ви знаєте, так історично склалося, що наш інститут, академія, тепер університет, національний університет, ми знаходимося в самому центрі міста Івано-Франківська, і це будинок, який має історичну цінність, він є архітектурною пам'яткою, і збудований він в 1894 році. Я не буду розказувати його історію, але тут знаходиться наш центральний корпус, і він дуже викликає велику зацікавленість у тих людей, які приїжджають у місто Івано-Франківськ, на наше рідне Прикарпаття. І ви бачите, ми старалися, і щоб він виглядав. Ми навіть свою були зробили підсвітку, але те, що зараз нам вдалося, дякуючи владі міста, я щиро їм вдячний, і весь колектив вдячний за те, що ми маємо ще сьогодні такий прекрасний корпус, який набув нового відображення, він набув нових форм. І ті туристи або ті гості, які Івано-Франківськ, які будуть приїжджати, вони будуть з захопленням нашим корпусом цінувати його, любуватися. Ну, а ми тільки вдячні. Я ще раз хочу сьогодні завірити вас всіх і жителів міста Івано-Франківська, що дійсно ми сьогодні показуємо ту співпрацю, яка є між нашим університетом і мерією міста. І це не тільки в плані архітектури, але це і в плані охорони здоров'я. Все, дуже вам дякую. Будь ласка.